астрологічний гороскоп на 21 січня. Що віщують нам зірки? Овен – сприятливий день для духовного зростання, набуття внутрішньої незалежності та цілительства. Виключіть вживання алкогольних напоїв та їжу тваринного походження. Сьогодні слід проявляти великодушність та щедрість. Телець. Зірки обіцяють успіх у фінансових справах. Ви зможете впоратися з проблемами завдяки свіжим ідеям чи вибору нової стратегії. День виявиться сприятливим для укладання нових контрактів та для ділових переговорів. Ваша логіка і переконливість змусять партнерів погодитися з вашими аргументами. Добре в цей день вступати в шлюб, на нову роботу або заводити нові знайомства. Близнюки – критичний день, ймовірно погіршення відносин з начальством або співробітниками. Займайтеся старими справами, не намагайтеся будувати нових планів. Зірки вказують, що будь-які починання виявляться ілюзорними та нереальними, а зайва напруга може підірвати ваше здоров'я. Рак – день вкрай небезпечний. Будь-яка подряпина, яка може опинитися у вас на тілі, гоїтися буде довго, не кажучи вже про серйозні пошкодження. Так що краще себе поберегти. А якщо вас запросили в гості, постарайтеся у ввічливій формі відмовитися і перенести візит на інший час. Лягайте спати раніше, ймовірність віщих снів. Лев – природжене прагнення до лідерства та прекрасні організаторські здібності допоможуть вам утримати однодумців та союзників у підпорядкуванні вашим інтересам. Однак у другій половині дня можливі деякі труднощі. Не дозволяйте ситуації вийти з-під контролю. Сьогодні слід проявляти великодушність та щедрість. Діва – день набуття внутрішньої незалежності. Завдяки свіжим ідеям чи вибору нової стратегії ви вдало проведете ділові зустрічі та переговори. Ваш оптимізм, чарівність і логіка змусять партнерів піти на співпрацю, але не поспішайте приймати поспішних рішень. Терези – творчий день. Він виявиться сприятливим для прогулянок, контактів або подорожі. Ймовірно, вдасться зав'язати кілька нових ділових знайомств, які допоможуть вам надалі. Якщо ви сумніваєтеся в правильності рішення, прийнятого вами, прислухайтесь до порад близьких людей. Скорпіон – день несприятливий для подорожей, поїздок та далеких прогулянок, ймовірні травми і катастрофи. Якщо вам не треба бути на роботі, посидьте вдома, постарайтеся зберігати спокій, не зривайтеся до крику та не збирайте образу і роздратування. Стрілець, сьогодні не варто переоцінювати свої сили та можливості, а також сподіватися на розташування зірок. І те, і інше має свої межі. Займайтеся старими справами, не намагайтеся будувати повітряні замки. Зірки вказують, що будь-які проекти виявляться ілюзорними, а зайва напруга може підірвати ваше здоров'я. Козиріг. Здатність до імпровізації дозволить завести нові знайомства. Рішучість і непохитність може увійти в суперечність з лояльністю до влади, що змусить шукати компроміси. Сон слід тлумачити навпаки. Водолій – день випробувань та перетворень. Сьогодні рекомендується проявити обережність у спілкуванні та ощадливість. Не втрачайте мужності та самовладання. Використовуйте своє красномовство і переконливість у вирішенні ймовірних конфліктів. У жінок-водоліїв, ймовірно, нове романтичне захоплення. Сни в цей день можуть бути віщими. Риби – день миру і злагоди. Рекомендовано колективний труд, фізичні навантаження та виконання домашніх справ. Можна брати в борг та позичати. Їжа повинна містити велику кількість вітамінів. Ось таким він був наш астрологічний гороскоп, і хай вам щастить!